Український МОЗ досі не виконав рішення Європейського суду, який встановив, що Юлію Тимошенко повинні лікувати незалежні лікарі у спеціалізованій клініці, каже донька екс-прем'єра Євгенія. Тривалий час з українського боку лунали численні заяви про те, що вилікувати Тимошенко можна і в тюрмі. Та не дивлячись на ці ствердження, напередодні голова комісії МОЗ Раїса Моїсеєнко все ж оголосила, екс-прем'єру стаціонар таки необхідний. З колонії її хочуть перевести до центральної клінічної лікарні «Укрзалізниці» у Харкові, повідомила Моїсеєнко. Її словами, Тимошенко на це вже погодилася, а в самій клініці є всі умови для лікування. Є вся потужна, як кадрове забезпечення, медичне забезпечення, так і безпосередньо все, що стосується номенклатури тих лікувальних процедур, які пропонувала міжнародна медична комісія. Але сьогодні заяву заступника міністра спростовує Євгенія Тимошенко. Вона каже, її мати погодиться на таку пропозицію тільки в тому випадку, якщо незалежні німецькі медики підтвердять, що в ЦКБ «Укрзалізниці» є всі необхідні умови. Вони мають намір приїхати сюди ближайші дні та перевірити цю клініку та дати своє заключення, чи може моя мама лікуватися за їх рекомендаціями у цій клініці. Тільки після цього вона може бути переведена до цієї лікарні. Натомість Раїса Моїсеєнко вже встигла запевнити, що лікувати Тимошенко буде команда ЦКБ «Укрзалізниці» спільно з фахівцями Інституту імені Сітенко. В свою чергу директор цього закладу напередодні висловив занепокоєння станом екс-прем'єра. Я, як врач, було безпокійство состоянием пацієнтки, і зараз є определенна удовлетворенность, що ми робимо вот следующий шаг. Надо оцінити ситуацію здоров'я на сьогоднішній день. І взяв за основу то, що рекомендували немці, не тільки немці, і ми в тому числі почати терапію. Коли саме прибудуть німецькі лікарі, поки що невідомо. Та вже завтра до Тимошенко в колонію приїдуть представники організації Freedom House. Екс-прем'єр, за словами її доньки, вже звернулися до керівництва колонії з проханням організувати цю зустріч. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевидения новості.